Вот. Боеприпас споряджений бойовими касетними елементами. Просто я спеціально людей привів, щоб... А почались роботи ще й по розбору завалів у Бородянці. Там значно все страшніше. Ще більше жертв російських окупантів. А що ж буде, коли світ дізнається всю правду про те, що російські військові наробили в Маріуполі? Там майже на кожній вулиці те, що світ побачив в Бучі та інших містечках Київської області після відходу російських військ. Така жорстокість, такі ж страшні злочини –